Вітаю, ви дивитеся «Момент істини», і нині ми традиційно в нашій програмі маємо змогу говорити із цікавою людиною, і сьогодні ним є Олег Тягнебок, він є головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вас вітаю нині в нашій студії, також і на Хмельниччині. І, напевно, вам також захочеться в першу чергу привітати і подолян із минувшими святами. Звісно, шановні подоляни, шановні мешканці Хмельницького і області, від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вітаю вас з тими чудовими нашими українськими святами, з Воскресінням Господнім. І хочу побажати, щоб ми з вами якнайшвидше досягнули миру. Хочу побажати, щоб ті наші герої, які сьогодні оберігають наш спокій на фронтах московсько-української війни, були живими і якнайшвидше повернулися до своїх домівок. Хочу побажати, щоб ми, українці, були заможними і щасливими, і жили в тій державі, за яку гинули наші попередники. Я, до речі, щойно приїхав з Гурбів. Це є таке урочище в Рівненській області, на півдні з Долбунівського району. І кожен раз на третій день Пасхи, на третій день Великодніх свят, там дуже урочисто, з величезною кількістю людей відзначають річницю бою під Гурбами, коли підрозділи Української повстанської армії фактично пробили оточення військ НКВД Радянської імперії. Їм вдалося отримати перемогу і прорвати цю оборону совєтську, і вони вийшли з оточення. І, власне, на Гурбах відзначали не тільки Великодні свята, але й оцей героїзм, символ героїзму українців в боротьбі за свою державу і свою землю, і свою територію. Можна такі певні навіть паралелі провести з теперішнім днем. А перед тим ще, от майже тиждень, як 3 квітня в Києві відбувався величезний марш. Там, якщо не помиляюся, десь 15 тисяч людей нараховували, так? І називався він «Маршем сили нації за українське майбутнє без олігархів». Розкажіть про вимоги, з якими, власне, прийшли оці 15 тисяч людей. Це був марш і акції, організовані націоналістичними силами. Зокрема, ми спочатку прийшли до Кабінету міністрів. Навмисно цей марш був організований не у вихідний день, а в робочий день, оскільки влада працює в той час. І важливо було зайти до тої влади і висловити вимоги української нації. Бо те, що вимагали ми, українські націоналісти, під час цього маршу, це були не просто наші вимоги, це те, що сьогодні найбільше болить українців. Спочатку відбулася зустріч з прем'єр-міністром наших депутатів, які передали йому пакет антиолігархічний до корінних перетворень. Це є перелік десь півтора десятки різних законопроєктів антиолігархічних, які вже підготовані і є зареєстровані у Верховній Раді України, і ми вимагаємо якнайшвидшого їхнього ухвалення. Вимагали, щоб Кабінет міністрів висловив свою позицію і фактично задекларував вимогу до Верховної Ради ухвалення цих законів. Пізніше ми перемістилися до українського парламенту, якраз відбувалася тоді сесія Верховної Ради, і також наші депутати увійшли в парламент, вони отримали там словом під тиском вулиці і передали цей пакет голові парламенту, а потім рушили до адміністрації президента з тими самими вимогами. І висновок один, якщо влада якнайшвидше, а це треба робити вже і негайно, не ухвалить цих рішень, не ухвалить цього антиолігархічного пакету, ну, тоді ця влада повинна йти геть. Хоча і так вже ми розуміємо, що цей рік – це вже і останній рік для цієї влади, і тому дуже хвилюємося, бо зазвичай українська влада перед тим, як вона піде у відставку, доволі багато шкоди ще може зробити для української держави і українського суспільства. А чи вірите в те, що зможе зробити не тільки шкоду, але ще й добре щось на кшталт того ж таки прийняття цих законопроєктів? Власне, вони не тільки повинні це зробити, вони мусять дослухатися до вимог української нації, але на них потрібно тиснути. І наші дії – це не тільки оцей марш, яким ми показали, що в будний день можуть зібратися стільки людей перед парламентом і вимагати ухвалення законів, бо закони – це не просто наші гасла, наші якісь вимоги, це вже є конкретні документи, які є зареєстровані.
Ми будемо цей тиск продовжувати, і отже буквально зараз після свят будуть відбуватися сесії обласних рад, районних рад, міських рад. На кожній сесії наші активісти будуть вимагати підтримки місцевими депутатами цього пакету законів. І відповідні звернення будуть іти з усіх кінців України до українського парламенту. І вже незабаром ми тоді спитаємося української влади, як вони прореагували на цей антиолігархічний пакет. Все дуже зрозуміло. Якщо ти підтримуєш оцей пакет докорінних перетворень, значить ти з народом разом. Якщо ти проти нього, а очевидно, що саме це потрібно зараз для української держави і українського суспільства, значить ти є служкою олігархів. Суть тих законів, якщо дозволите, я шановному товариству поясню. Це є декілька напрямків. Основні напрямки – економічний і політичний. Економічний напрямок. Першочерговий закон, який ми вважаємо треба ухвалити. На жаль, цей закон вже 4 роки зареєстрований в парламенті, і влада не хоче за нього голосувати. Це є закон про повернення коштів з офшорів сюди, назад в Україну. І зрозуміло, чому не хоче голосувати. Зрозуміло, тому що багато з них представників влади, а представники влади – це є представники і олігархів, вони самі тримають гроші в офшорах. Поясніть просто для наших телеглядачів, чому так зручно і чому не хочеться їм тримати гроші в українських банках? Чому ми також бачимо, коли є декларування, що насправді декларують там цілі веранди з грошима, готівкою, так? Чому влада не довіряє власним українським банкам і, зокрема, офшори трошки інше, але чому виводить гроші з своєї країни? Інше не інше, але факт залишається фактом. Влада сама побудувала таку систему, якій вона ж сама і не довіряє. І відповідно, офшори їм вигідні, тому що там не треба платити податки. Не треба платити податки в український бюджет. І вони тому вивозять, користуючись дипломатичним імунітетом, величезні кошти, які крадуть тут в Україні, і вони зберігають в тих різних державах, Кіпр, Панама і так далі, які фактично є країнами без оподаткування. Вони платять там 1 євро в рік тільки за те, що вони ніби тримають ті кошти. Щоб ви розуміли порядок цифр. Тобто кожен українець мусить платити податки, натомість той, хто їх встановлює правила, платити не хоче. Ви просто маєте розуміти порядок цифр. 150 мільярдів американських доларів, не гривень, за останні 10 років. Це є дані, якими сьогодні оперують, скажімо, політологи, політики, це є відповідна статистика, було вивезено з України. 150 мільярдів. Це є 4 наших річних бюджети. Це, товариство, щоб ви розуміли, в кожного з вас вкрали 4 роки життя. А хто це зробив? Це зробили олігархи. До речі, нам часом націоналістам закидують, от ви проти олігархів, значить ви проти багатих людей, а от на них тримається економіка. І як ви їх там утиснете, виженете, то відповідно все пропаде. Всі стануть бідними. Але ж насправді це не є так. Ми, націоналісти, не є проти багатих людей. Багата людина – це є та, яка заробляє гроші, яка робить бізнес для того, щоб примножувати свої статки, але вона не впливає на владу. Багата людина – це є та людина, яка живе за правилами держави нашої, яка сплачує податки. Бажано, щоб вона сплачувала податки за прогресивною шкалою оподаткування, що ми і вимагаємо. Великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки. Багата людина – це та людина, яка не створює недобросовісної конкуренції. І коли є багато багатих заможних людей, і вони працюють за правилами держави, тоді може створюватися середній клас. І конкуренція буде якраз тільки збільшувати статки країни і кожного з нас. А олігархи – це зовсім інше. Олігарх – це є зрощення державної влади, кримінальних грошей з злочинним апаратом. Розумієте? Тобто, власне, в тому і є різниця між олігархами і заможними людьми. Ми проти олігархів, але ми за те, щоб в Україні було багато заможних і багатих людей. Олігарх сам є багатий, він збагачується через те, що ті кримінальні кошти використовує на підкуп влади. Відповідно, олігарх не зацікавлений в тому, щоб існував середній клас. Для олігарха важливо, щоб він був багатий і збагачувався за рахунок держави, а всі решта були бідняками. Ми ж хочемо, щоб існував середній клас,
де є заможні люди, але переважна більшість, як це є в цивілізованих європейських країнах, це є люди, які можуть заробляти на себе, на свої родини, забезпечувати освітою своїх дітей, давати харчування нормальне, дах над головою своїм сім'ям, відпочинок людський нормальний, а відповідно і держава буде розвиватися. Отже, отут якраз перше питання, про яке ми з вами говорили, повернення коштів з офшорів. Це є наповнення нашого бюджету. Ми ходимо з протягнутою рукою перед Міжнародним валютним фондом, різними міжнародними інституціями, просимо скільки? Мільярд просимо, а за той мільярд вони хочуть нам і землю під приватизацію кинути, і об'єкти продавати, і взагалі... От, власне, про це, про продаж тих національних, поки що ще таких величезних конструкцій, так би мовити, от як, наприклад, Обленерго, так? Зараз їх також планують приватизовувати. Зрозуміло, що я, наприклад, не зможу цього зробити. Наші так? глядачі не зможуть. Не зможуть, звісно. Натомість, які, на які ризики ми наштовхуємося, і чому, власне, націоналісти проти цього, і ба більше навіть за націоналізацію тих таких монополій, які мусять бути в державі. Ви дуже правильно сказали про монополії. Ми проти існування монополій. Чому? Тому що монополія сьогодні контролюється тим самим олігархом. Відповідно, в монополіях є цілі галузі. І от ні ви, ні я, ні наш глядач, він не зможе бути учасником, а відповідно немає добросовісної конкуренції. Олігарх, який є монополістом і є власником цілих галузей, він встановлює заробітну плату. Чому вона така низькою? Бо олігарху невигідно встановлювати високу зарплату для людей. Він встановлює високі тарифи, тому що вони є економічно необґрунтовані, і на вершках заробляє він, а не люди. І люди при низьких зарплатах і пенсіях вимушені платити високі тарифи. Олігарх, будучи монополістом, він встановлює просто неймовірні ціни на товари першої необхідності, на ліки, бо це є його заробіток. І йому наплювати, чим живуть прості люди. Тому ми за те, і ми подали такий закон в пакеті, тому антиолігархічному, є закон про ліквідацію приватних монополій. Перший момент. Другий момент. Ми вважаємо, що приватизація в Україні повинна відбуватися. Ми за приватизацію. Але ми категорично проти приватизації стратегічних підприємств. Я, як приклад вам, товариство, приведу. Дивіться, за 26 років української незалежності. Ви знаєте, скільки було приватизовано підприємств державних? Я вам назву цифру. 29 тисяч. Напевно, не всі знали, що стільки є. 29 тисяч підприємств за 26 років було приватизовано на суму 64 мільярди гривень. Тобто, по логіці тих, які кажуть, давай продамо все, ми би вже мали в раю жити. А де ті підприємства, які приватизовані? Ви хочете сказати, що вони працюють? Переважно ні. Їх або порізали на металобрухт, або потім ту землю використали під, наприклад, будівництво якихось там привабливих об'єктів, але аж ніяк не вкладали гроші в розвиток, я вже мовчу про модернізацію виробництва. Тепер вони з молотка хочуть продати ще 3600, то, що залишилося. Причому ми не те, що проти приватизації, я хочу наголосити, проти приватизації стратегічних підприємств, а особливо проти приватизації прибуткових підприємств. Ну не можна продавати, наприклад, українські порти, які сьогодні приносять величезні кошти в державний бюджет, а вони їх хочуть продати. А хто їх купить? Та ті самі олігархи і куплять. Тому що ще один дуже такий критичний момент, на якому наголошують націоналісти. Не можна приватизовувати під час війни. Тому що ціна, базова ціна того об'єкту є меншою. От згадайте історію з Одеським припортовим заводом. Спочатку встановлювали ціну, там, по-моєму, 55 мільярдів, а тепер вже десь близько 5, нібито, мовляв, нема покупця. Ну так для чого ти продаєш? А це спеціально, навмисно робиться. Ті самі олігархи, вони ж то беруть між собою участь в тих торгах, і вони самі навмисно знижують ціну для того, щоб за безцінь купити наше підприємство, наше з вами державне підприємство, і щоб знов обдурити людей. Тому ми проти приватизації стратегічних підприємств, ми проти приватизації під час війни, ми проти приватизації прибуткових підприємств. Приватизовуйте ферму. От ми зараз їхали, купу бачили таких розвалена стоїть, прошу, приватизовуйте, вкладайте в неї гроші. Люди, які місцеві, беріть їх на роботу, платіть їм зарплату, і всім будуть добре, будуть податки, всі будуть щасливі. Так вони ж хочуть
зовсім по-іншому зробити. А що стосується облгазів і обленерго? Це є дуже-дуже важлива проблема, тому що від того залежать тарифи, як тарифи на житлово-комунальні послуги, які ви, товариство, зараз просто нереально не маєте реальної можливості сплатити. Більше того, це, на превеликий жаль, зазвичай це, оскільки ці облгази, обленерго, вони сьогодні належать і є власністю олігархату, оцього крупного бізнесу кримінального, місцева влада не має можливості втручатися в цей процес. Бо господар, той, хто є власником, він визначає і цінову політику, і він визначає, скажімо, можливість вже пізніше для людей оплачувати оці тарифи. То саме НКРЄ, яке в державі створене для того, щоб призначати вартість тих тарифів, воно ж так само є під олігархами. Ви знаєте, хто очолює? Колишній менеджер Рошено в Москві. Ну, а він і працює разом з президентом, а президент безпосередньо працює разом з тими олігархами, і вони всі разом наживаються на бідах людей. І тому, товариство, сьогодні націоналісти ставлять конкретно питання. Треба повернути у власність громади, у власність держави ці незаконно приватизовані енергогенеруючі, енергорозподільчі компанії. Всі ці облгази, обленерго і таке інше. І вони повинні служити народові, а не олігархам. Треба ліквідувати всі ті схеми Роттердам Плюс і так далі, на яких наживаються олігархи. Тому основна причина нині, основна причина всіх бід – це є існування олігархів і вплив олігархів на владу. Тому ми й запропонували цей антиолігархічний пакет, щоб усунути цих олігархів від влади. І чи є щось, що може допомогти, так би мовити, і для кожного українця? Зараз навесні, зокрема, в місті Хмельницькому активно молоді чоловіки їдуть до Польщі на роботу. Кидають більш-менш якісь роботи, які є в місті, чи в області, а в області тим паче, тому що ще менші заробітки, і їдуть заробляти гроші. Є якийсь варіант для того, аби запропонувати цим людям тут нормальну альтернативу, а не 3200, за які, ну, чоловік, зрозуміло, працювати просто не може? Ну, власне, це є проблема міграція, трудова міграція населення, причому святе місце пустим не буває. Коли з наших терен кращі люди, які, бо хто виїжджає? Той, хто є активним, той, хто не є лінивим, той, хто, звісно, не має ніякої можливості заробити тут, він шукає для того, щоб забезпечити свою сім'ю там в різних куточках світу. А тепер, коли є можливість все-таки отримати біометричні паспорти, це є, звісно, що позитив, є значний відтік трудової сили з України. І ось ми спілкуємося з підприємцями, і зараз багато з них жаліються на те, що, ну, нема можливості там слюсаря, токаря, людей, скажімо, технічних спеціальностей взяти на роботу, тому що їх просто немає, вони втікають, і на ті заробітки, які пропонують тут в Україні, є дуже мало охочих. І, власне, однією з причин цієї трудової міграції, яка, до речі, є небезпечною, бо на ці місця приїдуть люди з країн третього світу. І ви побачите, що це нас чекає вже завтра в майбутньому, тому що багато хто з тих українських бізнесменів каже, так що нам таджиків, туркменів, кого, нам же ж когось тут потрібно сюди завозити, щоб вони тут працювали. А це не дасть ніякого позитиву для розвитку української держави, української нації і в тому числі української економіки. Тому нам потрібно, і в тому антиолігархічному пакеті є відповідні закони, які говорять про те, що ми повинні, усунувши олігархів від влади і забезпечивши мінімальний вплив олігархів на українську економіку, почати формувати середній клас. А середній клас зможе сформуватися тільки тоді, коли не буде недобросовісної конкуренції з боку олігархату. Тому нам той олігархат треба усунути. І от, власне, ті люди, про яких ви говорите, здорові, які мають голову на плечах, як то кажуть, здорові руки і ноги, які готові і здатні заробити, вони повинні стати тим середнім класом. І коли вони будуть мати відповідні умови, наприклад, це є процедура оподаткування, ту, про яку ми говоримо, прогресивна шкала оподаткування, великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки. Коли буде сформована процедура прозорого кредитування,
дрібного і середнього бізнесу. Тобто вони зможуть прийти в банк, взяти кошти під свій бізнес, під свої таланти і заробляти на тому гроші при чесній системі оподаткування. То, що ми сьогодні пропонуємо. До речі, під час нашої акції 3 квітня ми задекларували і дали доручення нашим депутатам і нашим аналітикам розробити закон. Ви частково згадували про електронні декларування, коли люди просто жахнулися, коли побачили, скільки готівки тримають чиновники в себе в хатах. Це просто сотні мільйонів. Так ось, наш закон буде стосуватися отих олігархів, ті, які, до речі, 4 роки тому назад відмовилися ухвалювати закон про введення воєнного податку з олігархів, так зараз ми їх заставимо ухвалити закон про те, що певну частину коштів, наприклад, там умовно, починаючи від 500 000 гривень, якщо ти тримаєш в хаті, якщо ти чиновник і тримаєш такі кошти в хаті, ти їх задекларував, ти зобов'язаний ці, назвемо їх надлишкові кошти, покласти в банк державний, і тоді за ті гроші відсотки. Державний банк буде проводити кредитування в інтересах розвитку дрібного і середнього бізнесу. Тобто, ми не повинні при таких великих сумах коштів готівкою в чиновниках, в хатах, там по півницях під яблуньками, ми не повинні ходити і жебрати по цілому світу. Треба просто заставити ті гроші працювати. І, власне, наш пакет законів це передбачає. І якщо дозволите, буквально в декількох словах про політичні вимоги цього пакету. Це так само є антиолігархічні вимоги, бо у випадку ухвалення цих вимог олігарх не буде зацікавлений купувати чиновника, не буде зацікавлений купувати депутата, бо цей депутат буде мати скасовану депутатську недоторканність, буде існувати процедура прозорого відкликання депутатів, чиновників і суддів. Буде ухвалено відповідне рішення про заборону грошової застави для корупціонерів, то, що є сьогодні. Буде ухвалено рішення про імпічмент президента, для того, щоб кожен, хто обіймає цю посаду, депутата, судді чи президента, він розумів, що якщо ти порушуєш закон, є певна законна процедура, коли тебе можуть усунути від твоєї посади. І це є дуже важливі законопроекти. Навіть законопроект про новий податковий кодекс, де буде йтися про давно обіцяну пропорційну систему виборів за відкритими списками до українського парламенту. Це теж система, яка унеможливить олігархам бути при владі в Україні. Ви ж знаєте, що зараз? Вони хочуть залишити стару систему 50-50. А це що дасть можливість олігархам що робити? Купувати мажоритарні округи, як вони це завжди робили. А президент вже зараз починає цілі області продавати на поталу тим грошовитим мішкам, які йому гарантують відповідний результат на виборах. Що ж, ми будемо сподіватися те, що все ж таки антиолігархічний пакет законів прийметься Верховна Рада, хоча, напевно, надій не так багато, якщо ні, то вже точно буде наступна. А ми будемо сподіватися, що районні ради, міські ради і обласна рада Хмельницької області підтримують наш пакет антиолігархічних докорінних перетворень. Відповідно, це буде також серйозний тиск на український парламент. Треба слідкувати, чи всі депутати підтримають, як народні депутати, зокрема, від Хмельниччини, чи будуть вони голосувати, чи не будуть. І завдяки оцій нашій ініціативі і громадському тиску ми таки з вами доб'ємося нашої спільної перемоги. Вам дякую, що нині завітали до нашої студії. Дякую до за запрошення. Так, а нагадаю, що мали змогу говорити разом із Олегом Тягнебоком і з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякуємо вам також, що були разом із нами. Побачимося. На все добре.